Ми вітаємо вас в нашому українському Чикаго. І кожне ваше повернення до Америки, зокрема до Америки української, це новий погляд на життя, яке тут і яке в Україні. На ваш погляд, як змінилося життя за роки вашої відсутності? Америка зараз переживає не найкращі часи. І я згадую часи президентства Клінтона як найкращий час в історії Америки. І я думаю, не тільки я так думаю. Тому що Америка вв'язалася в ті війни, які зовсім їй не були потрібні. Вона зараз має величезний борг, дуже хитку фінансову систему. І тому я думаю, що я сподіваюся, що пройдуть ці часи, але зараз не дуже добрі часи. З огляду на те, що почалися дуже серйозні геополітичні зміни в світі. І на арену вийшли такі країни, як Індія, як Китай, як Бразилія, які будуть визначати порядок денний 21 століття. І хоча Америка залишається найпотужнішою країною в військовому плані і в економічному, але певні проблеми вже існують, і самі американські аналітики це визнають. А тим паче, що зараз додалася ця революція і хвиля невдоволення в арабських країнах, весь арабський світ охоплений, що створює нову проблему для американців, як реагувати на ці зміни. Тобто, я думаю, що могли бути кращі часи, і я вірю в те, що вони будуть. Пане Чербак, як ви думаєте, чи Чорнобильська катастрофа, ми щойно відзначали 25-ту річницю від дня цієї великої трагедії, чи ця трагедія пришвидшила розпад Радянського Союзу? Зараз, до речі, відомі політологи, історики говорять про те, що Чорнобиль був величезним поштовхом у тому, що народ зрозумів, що цій системі існуючій довіряти не можна. І що Чорнобиль остаточно підірвав економічні підвалини Радянського Союзу і став поштовхом до розпаду цієї наддержави. Безперечно, Чорнобиль спричинив до розпаду Радянського Союзу. Він не був єдиним фактором і таким повністю визначальним. Там були ще різні фактори, внутрішньополітичні. Великого значення набув національний фактор в останні роки існування Радянського Союзу. Але, безперечно, Чорнобиль повністю підірвав комуністичну ідеологію і показав всьому народу, як вони брешуть. А коли люди зрозуміли, що йдеться про життя і здоров'я їхніх дітей, люди не простили цього, і я свідком був на багатьох зібраннях. Я коли повертався із Чорнобиля, із зони, мене запрошували, як правило, і йшов на зустрічі. І я бачив люди, які просто переповнені були гнівом, тому що їм ніхто не казав, що власне відбулося, їм не казали рівень небезпеки, їм не казали про рівень радіаційного забруднення, їм не казали, як харчуватися, що треба робити. Це вже потім почали це робити. Але, на жаль, все це було дуже негативним фактором, і Чорнобиль призвів до падіння авторитету комуністичної партії. Він довів, що політика Горбачова гласності, перестройка, фактично теж провалена з самого початку, тому що, перш за все, іспит на гласність не витримав сам Горбачов. Він давав накази, тепер відомо. Я був в комісії, яка розслідувала дії кремлівського керівництва. Була призначена комісія Верховної Ради Радянського Союзу. І ми вивчали, викликали тих діячів. Вони свідчення давали і вивчали таємні документи. І там документи свідчать про те, що Горбачов віддавав накази інформацію блокувати, нічого не казати. Ну і була група людей, включаючи КГБ, включаючи метеослужбу Радянського Союзу, які виконували це, і це були злочинні накази. Доведено. Ми провели потім «Зелений світ» в 90-му році, провели так званий Чорнобильський Нюрнберг, де доведено, там з участю видатних юристів були звинувачувачі, були захисники, все було за правилами проведено. Було доведено, що були віддані злочинні накази,
кримінального порядку, особливо те, що діти брали участь в першотравневій маніфестації і інші речі, і фактично був винесений вирок всій радянській комуністичній системі. Так чи інакше, та система, на жаль, в деяких місцях ще продовжує існувати, навіть відроджується день-день, особливо в Запоріжжі у нас. Проте ви згадали про першотравневу демонстрацію, на той час ми також проживали в Україні. І як особисто вашу родину зачепив Чорнобиль? Перш за все, у мене за два місяці до Чорнобиля народилася внучка маленька, дівчинка, і вона в сім'ї мого сина народилася. І оскільки я був медиком і знав, мені багато сказали мої колеги, що сталося, які рівні радіації, я, на відміну від багатьох, знав набагато краще. І в тій сім'ї моєї невістки, вони всі медики, а її батько, він професор був також медінституту, у нас був навіть лічильник Гейгер, можна було порахувати рівні. І ми радились, що робити. Ми дізналися просто, де є чиста зона, не забруднена радіоактивними хмарою радіоактивною. Ця зона була дуже чиста в Миргороді і в Полтаві. І ми поїхали, вивезли цю внучку туди. Але коли їхали, я був за кермом, ми вивозили. Коли я повернувся, мене не пускали в Київ, тому що машина була забруднена страшенно. Бо багато було пилу радіоактивного і дуже високі фони були. А потім виявилося, що там, де я працював тоді, інститут епідеміології, на горі Батиєвій стояв, то хмари, коли йшли з Чорнобиля, вони зачіпали за гори ті київські. Вони йшли, одна хмара йшла по руслу Дніпра, другі зачіпали і там. Були плями високорадіоактивні. І, власне, там автомобіль мій стояв, так що мав я клопіт з тим, але менше з тим, якимось чином ми вивезли цю дівчинку і врятували, тому що просто дуже небезпечно в Києві було. Я дуже боявся за свою доньку, вона була мала, ще до школи ходили тільки. Ну, ми провели йодну профілактику. І от, якщо повернутися до вашого питання про злочини радянської влади, один із серйозних таких злочинів був в тому, полягав, що місто Прип'ять, місто, де жили атомщики, вони більш-менш розбиралися в ситуації, що треба робити, і готували до цього. Вони провели йодну профілактику на другий чи на третій день, і вони були вивезені, евакуйовані. Натомість села, які були поряд, і там сотні тисяч людей жили, нічого не знали. І пили молоко, малюки пили молоко від корів, які ходили по тих луках, забруднених радіоактивними опадами, особливо йодом радіоактивним. Тобто це все було дуже серйозним злочином. І досі, і зараз ми маємо наслідки цього. Ми маємо неймовірну кількість порівнянні з рівнем до чорнобильським зростання рак щитовидної залози, особливо у дітей, народжених в тому році або за рік до того, у маленьких дітей. І різні інші маємо серйозні наслідки. Чи можна запитатися ось таке, знаєте, я належу до таких, що встановлю таке твердження, що Україна самостійна, але вона все ж таки дуже залежна. Вона ще не здобула своєї незалежності. Ви згадали сьогодні на передачі про залежність енергетики від Росії та й від інших країн, чи є якісь зусилля, чи навіть плани в Верховній Раді, ну і серед наших політиків встановити енергетичну незалежність? Я вам хочу сказати про залежність, незалежність. Я вчора, коли летів сюди, зупинявся в Варшаві і взяв свіжі польські газети. І газета «Виборча», найпопулярніша газета, обговорює питання розколу польського суспільства, де частина польських політиків звинувачує нинішнє керівництво Польщі в тому, що країна повністю залежна від російських енергоджерел і постачання. Тобто це не тільки Україна. Половина країн НАТО залежна від Росії.
і та ж Німеччина, і ряд інших країн. Але ми найбільш залежні. Ми найбільш залежні. І справа полягає в тому, що весь час ведуться розмови про диверсифікацію джерел, різні джерела. Пропаганда велася, що от ми в Ірана купимо газ, нічого подібного, що ми будемо на Близькому Сході. Це все були балачки, розмови. А головне, що і спроби не було провести таку диверсифікацію. Натомість олігархи наживаються на цих джерелах, на перепродажу російських джерел. І оцей режим, який існує в Україні зараз, він побудований на тому, що заробляють величезні гроші, власне, на газі, на нафті. І зараз на твелах, теж на ядерній складовій ядерної енергетики, тому що ми теж залежимо повністю від Росії. У нас немає диверсифікації. Скажімо, те, що нам пропонували побудувати канадський реактор Канду, дуже непоганий, було відкинуто. Зараз уже під великим запитанням наше співробітництво з компанією Westinghouse, яка постачає нам оці паливні стрижні, які на 30% ефективніші за російські. Випробування велися цих стрижнів. На жаль, нічого подібного зараз немає. І йдеться до того, що буде повністю Росія монопольним постачальником і ядерної складової нашої енергетичної програми. Є один тільки вихід із цього. Один. Я весь час кажу і брав участь перед тим, як сюди приїхати, в кількох конференціях серйозних дуже по Чорнобилю інтерв'ю давав. Я переконаний, що тільки національна програма енергозбереження і енергоефективності дасть можливість вийти з-під цієї залежності, подолати цю залежність. Що це означає? Підраховано, відомо, що на одну одиницю валового внутрішнього продукту українського іде в 4,5 рази більше електроенергії, ніж, скажімо, в Японії. І в 2,5 рази більше, ніж в Європі. А ми відстаємо в 2 рази, уже це ганьба для нас, бо Польща – це наш сусід, і колись у нас були рівні позиції, можливо, українські були кращими позиціями, але тепер так сталося, що Польща в 2 рази енергоефективніше. Ми сидимо на, як наркомани, на голці цій газовій, споживаємо більше газу, ми на якомусь там в перших рядах країн енергозалежних, ну, першою енергозалежною країною є Сполучені Штати, номер один. А ми десь там 10-те місце, але це теж дуже високе місце. Тільки тому, що не проводиться така послідовна і серйозна політика енергозабезпечення. Якщо ми будемо вдвічі споживати менше енергії, нам не треба буде розбудовувати атомні електростанції, нам не треба буде закуповувати в таких кількостях газ російський. У нас свого газу достатньо, у нас є вугілля. От, але оскільки газ є не тільки політичною зброєю, що ми вже побачили, а й могутнім економічним фактором, де люди нагрібають мільйони доларів, от ми поки і залишаємося енергозалежними. Пане Щербак, 25 років назад сталася ця катастрофа, і мені здається, що можна сказати, що почалася епоха Чорнобильська. І не випадково саме цього року, коли 25 років виповнилося, навіть у нас є тепер Фукусіма, навіть, як то кажуть, японський народ відчув знову ж таки вдруге в своїй історії таку трагедію страшну. І зараз відбувається ряд заходів, туди приїжджають найвидатніші політики, там збираються навколо Чорнобиля. Зараз це дуже така популярна тема, правильно? Туди приїжджає Медведєв, патріарх Кирил і так далі. І десь колись виникає в джерелах питання саркофагу. І знову піднімається це питання. Я ще пам'ятаю, я була маленька, коли це сталося, але впродовж декількох років після цієї катастрофи питання піднімалося побудови саркофагу, і дуже великі гроші на це кидалися, які потім розчинилися по невідомих рахунках. Що зараз, який стан з цим? Це дуже серйозне питання, що ви підняли. Я вам дуже вдячний за це. І мушу сказати, що мені було соромно це все чути зараз конференції, яка збирала 550
мільйонів євро, а треба там 700-750 мільйонів на будівництво нової споруди над старим саркофагом. Тому що в 98-му році, я ще був тут послом, ми організували в Нью-Йорку конференцію, яку організував Ел Гор, віце-президент Сполучених Штатів, і тоді назбирали суму досить велику, значну, десь біля 800 мільйонів доларів на будівництво цього нового, нової надбудови. Де ці гроші подівалися, один Бог знає, я не знаю. Вони кудись розчинилися, їх немає, цих грошей. На жаль. І тепер почався новий цикл оте українського, значить, ходіння з простягнутою рукою, і Європа прекрасно знає, що і вже була одна конференція, і що знову там корупційні ці схеми працюють. Так що, по суті, я можу тільки сказати, що старий саркофаг, він дійсно будувався в страшних умовах, тоді він десь вже восени 86-го року був споруджений. Це бетонна споруда, яка дуже багато щілин, там вона, туди заливається дощ. Чим це небезпечно? Коли потрапляє в ті маси, які там спечені, лежать на дні руїн четвертого блоку, там може бути виникнути, і пару разів виникала реакція ланцюгова, коли нейтрони з'являються, коли панічно фізики, знаючи, що таке, вони відстежували, вони тікали в розтіч, тому що це смерть готова, коли нейтрони з'являються. Це дуже небезпечне явище. І тому там весь час стежать за тим, щоб відкачувати воду. Ну там потім там цей пил може піднятися в разі якоїсь там руїни. Там багато є проблем. І тому було дві концепції. Одна концепція – взяти і розвалити ці руїни. І поступово є методи, є роботи, робототехніка є, є люди, які розуміються, там дуже багато попрацювали. Вже є фільм про те, що всередині робиться четвертого реактора. Почати звільняти ці маси, вивозити їх. Ну, їх поховати треба в дуже герметичних, дуже серйозних умовах, але це можна зробити було на станції і більш-менш очистити ту простір той, ту майданчик, який був для під четвертим блоком. І підраховано, що це навіть менше грошей пішло б на це. Натомість ті, хто, очевидно, ще думають, як би заробити на цьому, вони надзвичайно спірний проєкт запропонували. Значить, проєкт – це от, якщо гігантська споруда. А я першу річницю, у мене було, вистачило, значить, глузду, тобто це безглуздий був вчинок, я поліз на дах саркофага, я зустрічав першу річницю на даху. Ну, у мене фізики знайомі, вони міряли там, світило дуже серйозний рівень, ну я просто для того, щоб собі довести, що я можу це зробити. Це ж неймовірна висота, 80 метрів, все видно з того саркофага. Так над ним надбудовують ще новий. Заввишки 107 метрів, сталь, сталевий такий, арка така. І завширшки 250 метрів. Ніхто не знає, чи вона утримається, ця споруда, чи вона не впаде, і як вона не буде щільною, це зрозуміло. І от такий монстр буде збудований, але ще зараз ще нічого там нема, ще немає навіть якогось до ладу проєкту. Там тільки йдуть розмови про це. От дайте нам гроші, а ми там потім самі подивимося, що з ними робити. От такого типу ця розмова. Ну, і, очевидно, будуть будувати цей саркофаг, тобто конфаймент він називається тепер уже не саркофаг, а конфаймент. Які результати? Теж це ми відтягуємо, ми передаємо наступним поколінням українців на 300 років вперед, закладаємо вже проблеми для них. Ми не можемо тут зараз вирішити, хоча б треба було, все ж таки це за нашого часу сталася вся ця катастрофа. А ми беремо і спихуємо на наступні покоління людей, що, на мій погляд, абсолютно несправедливо. Дозвольте, пане докторе, оскільки вже минуло 25 років і маємо такий стан, як нині, яка ваша оцінка є на політичний активізм, скажімо, наприклад, у діаспорі проти такої активізму, як ми в справі Голодомору?
геноциду. І чи ми достатньо робимо, чи ми повинні, здається, що ми втратили 25 років? Я думаю, що насамперед треба висловити глибоку подяку українській діаспорі за зусилля по досягненню Україною незалежності. Я думаю, ви всі прекрасно знаєте, у нас далеко не всі знають, яку роль відіграли представники УКК, які пішли до президента Буша і поставили питання про визнання України, якщо результати референдуму будуть позитивними. І він пообіцяв це, тому що він теж стояв перед проблемою перевиборів, а українці завжди республіканців підтримували, але просто це серйознішу роль відіграли українські організації в досягненні нашої незалежності, це перше. А друге, нам велику допомогу надали, звичайно, організації діаспори, численні, не тільки там одна, скажімо, яка відома тут в Америці, але є, були і канадські організації, я тоді очолював «Зелений світ», таку громадську організацію, партію «Зелених», і ми знаємо, скільки ми отримали і матеріальної, і моральної допомоги від українських організацій. Цього не можна забути, і ми вдячні глибоко тим, хто це зробив, особливо тим, хто брав дітей чорнобильських на лікування, на відпочинок. Багато дуже було. Ну, навіть не тільки в Сполучених Штатах, навіть в Ірландії організації були такі, які брали і досі беруть дітей із вражених районів. І, звичайно, наша дяка повинна залишатися. От. Що стосується Голодомору, теж підтримка була дуже суттєва, тому що починаючи від того, що проблема Голодомору обговорювалася тут, власне, в 83-му році конгресова комісія, яка розглядала це питання, і це дало поштовх для того, щоб в Україні ми знали, звичайно, результати цієї роботи. А потім до нас приїхав пан Мейс, який вів цю роботу в Америці, і він став уже фактично громадянином України. Він американець, але великий українець, який цю роботу проводив там, в Україні, по роз'ясненню причин і наслідків Голодомору. І, звичайно, ми теж вдячні. Що стосується допомоги, я думаю, що зараз певною мірою є розчарування в українських організацій в діаспорі тим, що робиться, і це зрозуміло. Бо такої гіркоти, яку ми пережили всі після помаранчевої революції, це важко передати. Я думаю, що пройде одне покоління, поки забудеться ця історія, яка ще жива, і всі болить. Кого зустрічаєш? Люди, які з чистою душею, які віддавали все, і гроші, і свій час віддавали, і підтримували тих людей, які стояли на трибуні тоді Майдану Незалежності. Потім ми були гірко розчаровані тими, хто прийшов до влади, і особливо президентом Ющенком. І ця гіркота залишиться, це стало причиною жахливої національної поразки під час виборів 2010 року. І ми ще не знаємо, як далі ця ситуація піде і чим вона скінчиться. Ви продовжуєте свою дипломатичну місію, навіть перебуваючи сьогодні тут. Оскільки приїхали сюди на запрошення Комітету міст-побратимів Чикаго-Київ, щоб бути разом з українською і американською громадою у цих відзначеннях, які плануються тут у Чикаго на завтра. Скажіть, будь ласка, який буде ваш меседж американській спільноті і українській також? Ви знаєте, я вже вирішив трошки відійти від суто чорнобильської проблематики, бо ми були всі чорнобилецентристами, тільки навколо Чорнобиля будували все. Тепер ми вже маємо змогу, на жаль, нам цей випадок з Фукусімою дав таку змогу порівнювати. І я будую свій виступ, я вже і в Києві це робив, на порівнянні з тим, що сталося з Фукусімі.
Я брав участь в одній конференції, там виступав, де виступали японські спеціалісти, які приїхали і розповіли, що власне відбувалося в Фукусімі. Ми вже знаємо всі деталі. Ми знаємо, кого вже звинувачують там. Там була паніка. Там перші два дні нікого не було на станції. Були такі рівні радіації, вони не змогли охолодити. Я не буду зараз розповідати ці деталі, але вони жахливі і цікаві дуже. Що ми завжди казали, ну це Захід дуже взяв на озброєння таку ідею, що, мовляв, Чорнобильський вибух – це справа недосконалої, поганої, відсталої радянської техніки, а на Заході все прекрасно, чудово, персонал вишколений, ніколи помилок не робить, станції досконалі і так далі. І от ми маємо. І перший мій висновок, я завтра буду про це казати, що будь-яка станція, атомний реактор, будь-якого типу, чи того Чорнобильського, це принципово різні типи, чи водно-водяного типу, як в японській цей реактор і інші реактори, це атомна бомба уповільненої дії. Це найбільш небезпечний об'єкт промисловий в світі, який тільки є. Ну, я вже не кажу про військові аспекти, там бомби ядерні і так далі, але це дуже небезпечний. Пане Щербак, зараз дуже активно лунають дискусії про заборону власне розвитку атомної енергетики. Це зачіпає знову ж таки інтереси енергетично-ядерних магнатів світу, все-таки. І чи погодяться вони, на вашу думку, перейти на більш безпечний вид палива? Ну, от була в Києві одна конференція, де приїхали видатні дійсно спеціалісти російські з ядерної безпеки, які клялися, що вони дійсно врахували уроки Чорнобиля. Ми ж не повинні забувати, знову ж забули все, що в Росії працює 11 ядерних реакторів чорнобильського типу, могутніх, потужних. У нас немає, а в Росії працюють. Вони клялися, що вони там зробили цілий ряд технічних таких модернізацій, які, мовляв, знімають питання катастрофи, хоча ми бачили, що це може бути. І, звичайно, існує могутнє ядерно-промислове і ядерно-мілітарне лобі, бо ця вся ядерна так званого там промисловість мирного атому, це ж похідне від військових програм. І вони зацікавлені в розповсюдженні ядерних станцій, в будівництві, це мільярди. Один блок коштує від 3 до 5 до 8 мільярдів доларів. Це серйозні дуже гроші. І вони будуть боротися до кінця. Вони вже були раді, що Чорнобиль почав сходити поступово зі сцени, що вже люди забувають, що з'явилися нові катастрофи, аварії, все. А тепер от Фукусіма. І є наслідки абсолютно прямі. Уряд Німеччини оголосив про зупинку 7 реакторів із 17, які там працюють. Ну, взагалі, там була прийнята програма в Німеччині зменшення від 16% долі ядерної енергетики до 4% і збільшення до 20% відновлювальних джерел енергії. Це вітер, це біопаливо, це сонячна енергія і так далі. І вони дуже послідовно проводять, я був в Німеччині, вивчав їхній досвід, вони надзвичайно послідовно працюють в цьому плані. В Україні ганьба. У нас менше 1% оці renewable sources of energy, відновлювальної енергетики. У нас щойно почався процес, у нас вже є зацікавлення, у нас є досить непоганий закон прийнятий зеленого тарифу, і починають будувати вітряні станції, вже черга стоїть там бізнесменів закордонних, дайте нам тільки де місце, дайте землю, ми побудуємо. Але ще національної програми серйозної по цих джерелах ще немає, і, як повторюю, 1% це майже ніщо в порівнянні з тим, що атомна енергетика нам дає 48-50% електрики в Україні. Ми не можемо відкинути цей факт.
Пане Щербак, у мене ще таке питання. А от нещодавно я казала, ряд заходів проводився якраз в Чорнобильській зоні, і кореспонденти, які писали звідти, робили прямий репортаж, вони кажуть, що в них з'являється дивне відчуття, тому що ця зона, вона тепер стала унікальною. З одного боку, там немає людей фактично, ну, крім тих, що працює. З іншого боку, там буяє природа, тому що вона 25 років була недоторкана. Ваші особисті враження, тобто це як своєрідне місце ознаки перемоги природи на фоні людської помилки. Ви знаєте, ми будемо розуміти, що сталося з цивілізацією ацтеків. Це пряма аналогія. Зараз все там, Прип'ять, заростає деревами, руйнуються будинки. Все переживає той період занепаду, який був, коли процвітаючі колись міста далеких цивілізацій гинули, а потім випадково їх знаходили і відкривали ці цивілізації. Отак на наших очах відбувається. Природа дичавіє. Це, я не знаю, як по-англійськи, я називав це wildalization, чи можна такий вжити термін, але здичавлення природи, тому що вовків там уже розвелося немірено, і вже є велика небезпека, що вони почнуть кидатись на людей. Там багато видів червонокнижних тварин, рослин і птахів є. Там це просто дивовижний приклад, але примітивізація, тобто та аграрна цивілізація, яку створювало людство, вона дуже швидко занепадає. Ми просто маємо багато серйозних прикладів, що відбувається, що може відбутися, якщо, не дай Боже, станеться з людством, то через 20, 25, 40 років уже і сліду не буде від того, що людина створювала. Іде примітивізація отих сортів там високоспеціалізованих. Ну, там дуже багато є і генетичні наслідки, бо зменшується продуктивність, репродуктивна здатність тварин, особливо великої рогатої худоби. Це вже інший аспект, але просто це дивовижний ефект ми отримали. В центрі Європи є дикунське, отаке от якесь там 16-15 століття дика природа. Я би тільки хотів ще так додати до мого питання попереднього. Ваше бачення, що ми можемо тут зробити? Чи піднести нашу активність, активізацію проти ігнорування цієї проблеми? Бо ви говорили, що саркофаг, гроші вже були на саркофаг, пропали, тепер нові гроші збирають. Я думаю, що, по-перше, слід спиратися на думку експертів, яких достатньо в українській діаспорі, які знають ситуацію, які працювали в Києві, які знають експерти. Ну, бо такими просто голосами демонстрацій, ну, мало що можна здобути, бо це дуже серйозна тема, яку треба фахово обговорювати. Перше, треба створювати експертні групи, залучати, можливо, американських, канадійських експертів і питати їх, їхньої незалежної думки. Але щоб ці люди були незалежні від ядерного лобі. Бо ядерне лобі буде свою політику проводити і буде весь час казати, все окей, давайте будувати нові станції і так далі, і буде щастя на землі. От таким протиставляти треба тільки серйозною експертною роботою. Тому що на рівні емоцій ми вже багато чого досягли, але всього не можна, особливо якщо торкатися цієї тематики. Пане Щербак, ви маєте величезний досвід міжнародного спілкування, ви були послом багатьох великих держав. І знаєте, розумієте, що таке подвійні стандарти в політиці. Як ви можете оцінити міжнародну політику теперішнього уряду і, зокрема, дії міністра закордонних справ? Ну, я, по-перше, не хотів би давати оцінку міністерству, в якому я працював. Я глибоко шаную людей, які там працюють, я знаю, що там є дуже високі спеціалісти. Ми просто не знаємо. Скажімо, там люди, які вели переговори з Росією щодо делімітації, демаркації кордону, це жахлива, важка, виснажлива робота, де весь час велася оця, така, на перший погляд, малопродуктивна діяльність, тому що
та позиція, та сторона стояла на своїх позиціях, ми на своїх. Але врешті-решт вони доходили до компромісів якихось. Тобто є дуже багато нормальних спеціалістів. Перше, що я позитивне хочу сказати. І друге, я хотів би сказати позитивне про те, що попри все наші оцінки внутрішньої ситуації, уряду нинішнього, одна річ, яку всі підтримують, це євроінтеграція. Це дуже серйозно, і поки нинішнє керівництво підтримує це і йде ніби в руслі євроінтеграції і ставить собі за мету, якщо ну не вступ, бо це вступ ще примарна мета, але принаймні поліпшення відносин з Європейським Союзом і підписання угоди про асоціацію політичну і про зону вільної торгівлі. А щодо харківських угод? Щодо харківських угод, я, наприклад, негативно однозначно оцінюю як повний провал зовнішньої політики, як жахливий провал, тому що політика – це мистецтво вести переговори і домагатися своїх цілей і знаходити взаємоприйнятний компроміс. Там просто було порушено закон України. Закон України про іноземні договори. Є такий закон. Було грубо порушено все там, всі закони. Там комітет Верховної Ради з питань зовнішньої політики прийняв однозначне рішення проти підписання цих угод. Їх навіть не вислухали, що грубіше порушення було регламенту Верховної Ради і так далі. Це програш наш, і я певен, що нове керівництво, коли прийде до влади, негайно анулює ці домовленості, бо має всі підстави для цього. Там повністю були порушені цілий ряд законів України. Вже не казати про те, що це базікання про те, що нам буде дешевий газ, обернулося тим, що двічі чи тричі вже підвищували на газ тарифи для населення. Населення зараз проводили соціологічне обстеження і питали, як ви ставитесь до харківських угод. В цілому там десь 50-60% сказали, що це провал, що невигідні угоди. Тобто вже широке розуміння в народі існує. Тобто це однозначно, тут питань немає. Але щодо Європейського Союзу, щодо європейських цінностей, дехто навіть каже, що це може стати нашою національною ідеєю – приєднання до Європейського Союзу. Але приєднання може бути тільки тоді, коли країна сповідує цінності. Не тільки підписані формальні угоди, якісь там певні моменти виконані, а сповідування європейських цінностей. Європейські цінності – це толерантність, це здатність до компромісів, це слідування, це законослухняність, слідування законам, це відсутність або мінімальна корупція, а не та чорна діра жахлива, яка зараз володіє Україною. Україна опинилася в вирі, у тої чорному вирі корупції. Це вже керівництво найвище України про це каже. Просто неможливо. І так далі, і тому подібне. От іде питання, чи будуть ці цінності європейські в Україні мати главенство, rule of law, оце головне, розумієте? А поки таких свідчень немає, на жаль. Сьогодні у Києві зібралося тисячі людей біля пам'ятника Тарасу Шевченку заявити своє ні сучасній корупції, сучасній владі в Україні. Чи думаєте ви, що нова революція назріває? Я не думаю, що революція назріває, і не хочу навіть тішити такими ілюзіями. Я думаю, що ще не назрів час. Але я думаю, що протестний потенціал збільшується. Просто люди, от якщо одна група протестує, там, скажімо, дрібні бізнесмени проти політики уряду щодо там податків і так далі, друга група невдоволена там зростанням цін, інфляцією і так далі, то вони ще не об'єдналися в єдиний потік. Коли вони об'єднаються, важко сказати. Це може бути абсолютно якийсь момент випадковий, ну, з погляду тих людей, які не розуміють, що всередині відбувається випадковий. Але, ну, як от
на прикладі Близького Сходу ми бачимо, що раптом з нічого ніби виростає вибух. Так буде. Я переконаний, що найближчі 2-3 роки будуть дуже драматичними для України і для Росії також. Ви згадали за Чорнобильський Нюрнберг. Я як психолог, я стежу за різними комісіями. Найголовніша така була в Південній Африці, що був очолював архієпископ Туту по справах Truth and Reconciliation. Ну це, знаєте, Reconciliation Commission. Так. Це інша трошки справа. І, власне, розходилося, що бодай ці, як кажуть, perpetrators і victims, значить, колонізери і колонізери, зійшлися в одну залю і провадили сесії, щоб встановити, що дійсно сталося, які були кримінальні гуманітарні злочини. Чи я вважаю, що це, на жаль, ми в українських справах відносно Голодомору, ну і Чорнобиля, не дійшли до того пункту, що можемо навіть говорити про такі reconciliation. Чи є якісь настанови, що можна було... Це і моя ілюзійна фантастика. Але народ це потребує. Народ потребує, щоб перестали говорити духовники, як патріарх Кирил приїхав на Україну біля пам'ятника Голодомору, сказав, ну там ми всі голодували. Знаєте, тут ті моменти, що нема взагалі якогось сигналу з Москви, що в будь-якій моменті вони займалися злочинами проти українського народу. І психологічно, я думаю, що наш народ є пригнічений тим, що нема визнання того, що пізніше прямо репресується нашу колективну несвідомість. Ну, як ви після Нюрнберзьких, Чорнобильського Нюрнбергу, як ви дійшли до якогось одного пункту, як би далі над тим працювати? Бачите, це був емоційний тоді зрив, дуже серйозний, коли ми прорвали блокаду комуністичну, фактично 4 роки боролися за зняття режиму секретності на всіх паперах, на всіх рівнях радіації і так далі. І це була величезна перемога сил опозиції, тому що всі ці зелені організації українські, вони були опозиційні щодо режиму комуністичного. І це була велика перемога. Що стосується, і я думаю, що в принципі щодо Чорнобиля існує консенсус. Немає розбіжностей великих, тому що ця влада нинішня, вона розуміє, що це не її вина, і вони підтримують те, що там були засуджені, був засуджений комуністичний режим, вони теж не дуже комуністів люблять, то тут немає проблем. Що стосується Голодомору, то от ви згадали Кирила, який там пішов на монумент, до монумента Голодомору, ну от давайте ми подумаємо, дивіться. Був побудований величезний монумент Голодомору. Керівництво Росії сказало, ніякого Голодомору не було, а там злобно президент Медведєв сказав, так називаємо Голодомор. Але коли Медведєв приїхав сюди, він пішов до того монументу. Як би там не було, він пішов до того монументу і вклонився. Тобто є речі, які не можуть навіть вони заперечувати. І тому, якщо сьогодні ще, скажімо, офіційна російська політика заперечує це, бо вони хочуть відновити дух Радянського Союзу, вони хочуть історію нашу переписати, то це все піде на марне, це нічого не справдиться, тому що люди вже інші. Інші, молодь інша. І в Росії. І не хочуть вони повторення Радянського Союзу, їм не потрібно це. Я вже не кажу про Україну. Народ цього не сприймає. І якщо там керівництво намагається якимись там заходами адміністративними, намагається показати, що от там спільні цінності, червоні прапори, ганебне явище почепити зараз на українських, в українських містах і селах, то це абсолютно нічого не дасть, це спроби людей, які б'ються з тими минулого якимись тінями, які ну нічого не дадуть. Це треба розуміти і не треба драматизувати. Я розумію, що це неприємно бачити ці речі, але на велику історичну мету воно нічого не дасть.
іде розвиток суспільства, і люди стоять за свободу, за демократичний розвиток України, за європейський розвиток України. Спитайте будь-яку молоду людину, ви побачите. Ви не уявляєте, що робиться на цих політшоу наших в Україні, що тижня, десь там в п'ятницю, в понеділок ідуть шоу. Де голосують? Там були такі страшні речі, я сам не вірив, коли оці, що люди сидять в залі, вони спочатку там, вони думають, вони 85% не довіряє уряду, а 15% довіряє. Після того шоу 95-98% не довіряє. Неймовірні поразки несе режим, який намагається накинути українському народові своє бачення, ну, московське фактично, бачення історії тої і всього. Це треба побачити, відчути цей процес. Скажіть, у мене ще таке питання, як продовження вашої відповіді своєрідне. А ви говорили трошки раніше про формування європейських цінностей в суспільстві, і зростає нова молодь, зростають нові покоління. Але чи не здається нам, що ми, українці, як специфічна нація в силу тої ж самої Чорнобильської катастрофи, повинні все ж таки мати якісь більш такі розроблені кроки, повинна бути якась така загальна суспільно-освітянська програма щодо нашої унікальності. Тобто ці молоді люди, які ростуть, вони повинні розуміти, на якій землі вони живуть, які вони вантаж несуть, вантаж, я би так сказала, тих хворих і дітей, і людей, і повинні формуватися якісь свої рідні інституції, де повинні отримувати освіту спеціальні фахівці, які потім з часом зможуть займатися тими питаннями, про які ви говорили раніше, про формування правильного саркофагу чи перехід на іншу енергетичну систему. Тобто це повинні бути якісь спеціальні кроки, а не покладатися на природній еволюційний процес. Ні, ну, звичайно, не йдеться так, що треба покладатися, що час з часом. Через 100 років дійсно все поміняється, і те покоління, яке пам'ятало Радянський Союз, взагалі вже забуде, що таке. Зараз йшов мій внук по Хрещатику, до нього підходять телевізійники і кажуть, як ти ставишся до Сталіна? Він каже, хто це такий? Я йому кажу, Юрчик, ти що, не чув в сім'ї, як ми Сталіна оцінюємо? Він каже, та, щось чув, мене воно не цікавить. Леніна ніхто не знає. Це йде, це природний процес. Але я з вами згоден, що треба робити щось більш активне. І я вам мушу сказати, що я сподіваюся на формування громадянського суспільства. Тільки в умовах вільного формування громадянського суспільства, різних організацій, можна і питання національної ідентичності вирішити українців, це серйозне дуже питання, і питання толерантності, тому що в одній державі одні розмовляють по-українськи, другі по-російськи, і це дуже серйозне питання, бо сьогодні ні ті не можуть силою примусити, скажімо, русифікувати Україну, але і українізувати Україну силою не вдасться. Тому що це викликає шалений опір у тих, хто розмовляє по-російськи і не хочуть взагалі вчити ніякої іншої мови. Прийде, з часом прийде. Зараз вже дуже часто і в Верховній Раді один говорить по-українськи, той говорить по-російськи, вони розуміють один одного, і це вже поступ великий. Це не так, як колись було, що хто говорив по-російськи, негайно всі автоматично переходили на російську мову. Вже є такі речі. Я не кажу, що це вже достатньо для національної самоідентифікації, але це кроки в правильному напрямку. Пане Щербак, найкращий підручник з історії – це є підручник, прочитаний на основі спогадів. І якщо ми навіть сьогодні беремо під увагу ті новітні романи, які появляються, то все-таки це зі спогадів людей, які писали про 20-ті роки, про українську революцію чи про українську повстанську армію. Це все відбувається не на основі тому, що в Радянському Союзі був складений підручник з історії, а повертаємося ми до тих витоків, до думок людей. Ось сьогодні ви вже, будучи вдома, я не можу сказати відпочиваючи, але за своїм пером беретеся до написання романів, до написання книжок. Чому це сталося? Що дало поштовх вам до того, що ви почали писати? Я став вільною людиною. Я не служу на державній службі. Я не виконую нічиїх інструкцій як посол. Я не міг собі дозволити тоді, коли був послом. Я багато знав про Україну і тоді, і старався максимально бути чесним і казати ті речі, в які я вірю. Але все одно я був людиною,
людиною державної служби, і це зрозуміло. Це перше. А друге, 20 років не писав прози після Чорнобиля, після документальної прози. І я вирішив написати книжку. От ви згадали, що спогади виходять. Моя книга не спогади. Якщо казати спогад про майбутнє, отак краще. Якщо вже казати про спогади, я б дуже хотів, щоб українська діаспора більше читала сучасних українських книжок. Я можу сказати, що «Чорний ворон» Василя Шкляра – це блискуча книжка, історична, де дія відбувається в тих місцях, звідки походить мій рід, Уманщина, повстанський рух. І коли ми кажемо, що ми втратили 5-7 мільйонів українських селян в 33-32 роках, то тут показано, як червона машина смерті перемилювала, вбивала, трощила українців в 20-х роках. І найбільш активних, тих, хто зброєю в руках відстоював незалежність. Це драматичний, трагічний роман. Його треба прочитати. Я був би дуже радий, якби тут в діаспорі організували якісь дискусії і все. Це серйозний твір сучасної літератури. Зараз з'явилося кілька таких проривних творів, які треба і знати тут. А щодо мого роману, це роман певною мірою антиутопія. Це гостросюжетний політичний трилер, дія в якому відбувається в 2077 році, в тій дивовижній, дикунсько-прекрасній і в жахливій країні, яка називається Україна, яка є проекцією сьогоднішніх процесів туди, де сьогодні вже ми живемо майже в феодальному суспільстві, то там це вже продаються люди, кріпаки разом з землею і так далі. Там назріває державний переворот в тій Україні. А герой – начальник військової розвідки, генерал, який служив тут в Америці був, який прекрасно знає американське життя. І там дуже багато сторінок присвячено Америці. У нього був роман з дружиною американського президента. Ні, а чого ви смієтеся? А ви думаєте, що це неможливо? Цілком можливо. А от собі уявіть, він був студентом Масачусетського інституту технологій, і вона була студентом. У них було кохання, потім там не склалося. Але вона стала сенаторкою, це абсолютно нормальна ситуація. Її помічниця українського походження. Я зустрічався з помічницею певної пані тут українського походження. Це все написано на підставі моїх особистих спостережень. Я за кожну ситуацію відповідаю, я знаю, про що я пишу. Але воно вміщено в такому майбутньому часі, і там багато стоїть проблем моральних перед героями, існування самої України під знаком запитання, тому що назріває агресія Чорної Орди проти України. А Чорна Орда – це та сила, яка захопила Росію. Росії немає. Росія зникла. Вона була поділена на кілька частин, і вона була захоплена Піднебесною імперією і Чорною Ордою. Ну от я б хотів би, щоб прочитали ви цей роман. Пане Щербак, ви привезли з собою цей роман? Я привіз, але тільки пані Марта Фаріон, яка мене не чує, вона кудись пішла, буде мати його завтра або сьогодні. Тільки один екземпляр, так? Ми зробимо презентацію. Два примірники привіз, у мене просто не було вдома. Скажіть, будь ласка, ви говорите про те, що чорнобильська тема впродовж життя не відпускає вас. Ви автор першого документального повісті. На жаль, не відпускає. Мені вже один польський автор, з яким ми колись, він теж писав книгу про Чорнобиль, і каже: Юрик, треба написати «Чорнобиль-2». От, і намовляв мене написати. Я не думаю, що я буду писати, хоча в Фукусіму я б поїхав би залюбки подивитися, мені просто цікаво було б. Чисто психологічно, якщо ви працюєте над темою Чорнобиля, я особисто ніколи не була в Чорнобилі, але навіть тепер цього року, формуючи виставку, експозицію, присвячену до Чорнобиля 25-ї річниці, здається, що ви проникаєтеся тою радіацією. Це, направду, надзвичайно важка тема. І навіть встановлюючи звичайну експозицію, фотографії, добираючи костюми поліські, воно настільки болюче і настільки пригнічуюче, що пізніше ти виходиш і думаєш, дивишся на небо і думаєш, чи справді ти живеш на цій землі. Ми дякуємо вам за те, що ви робите. Дякуємо, що ви знайшли час приїхати сюди до українського Чикаго, поспілкуватися з нами, з українською пресою, хоч нас найбагато, проте ми робимо також помаленьку свою справу. І бажаємо вам
якнайбільше снаги до творчості і міцного здоров'я. Я вам дуже дякую. Мені було дуже цікаво відповідати на ваше запитання. Я вам бажаю всього доброго, найкращого, і хотів би, щоб ви жили інтересами України, хоча ви є американськими громадянами. Спасибі вам і всього найкращого. Чекаємо на ваші книжки. Я перепрошую, але ми маємо також телебачення в Чикаго. Українська телевізійна програма, яка працює вже 7-й рік. Я хотів би одне маленьке запитання. Тут ми говорили про літературу, про фантазії різні. Минулого року не різні, а мої фантазії. Ну, ваші дівчат також. Я прочитав в міжнародній пресі про те, що Чорнобиль — це не так вже страшно, і це і те, що люди там живуть вже стільки часу, ці дідусі, бабусі і так далі, що воно показує, що ми все перебільшили. Тобто, чи це є десь пропаганда тих людей, які зацікавлені, щоб далі подальше розбудовувати ці атомні станції, чи насправді є вже якісь підтвердження того, що перебільшення є щодо шкідливості атому? І наскільки це питання взагалі вивчено? Ні, я вам скажу, просто елементарно. Треба розуміти, що оці всі 10 кілометрів зона, 20 і 30 кілометрів – це є принципи військової радіології. Коли стався ядерний вибух, то тоді відраховується 10 кілометрів, 20 і 30. Вони були, ці принципи, застосовані і в Фукусімі, і в Чорнобилі. Інших немає, так? 10-кілометрова зона забруднена абсолютно, і там плутоній, і 23 тисячі років буде період напіврозпаду, і стронцій — це дуже серйозне забруднення. А 30-кілометрова зона, з якої було виселено населення, вона строката, вона плямами. Є пляма, де висока радіація, а поряд плями немає, і там можна жити абсолютно. І ви не думаєте, що там люди такі дурні, що вони живуть на тих плямах? Вони живуть в тих зонах, де, в принципі, невисокий рівень радіації, тим паче, що йод уже пройшов, вже давним-давно забули про нього. От. Цезій теж поступово виходить, потім багато радіоактивних елементів вимивається, з водою відходять і так далі. От. І тому там ці люди живуть, так, вони живуть. Але це нічого не доводить. Більше того, там є цілий такий район невеликий, зона така, в якій можна вести сільське господарство. І про це йдеться. От. Що не означає, що в цілому це вже все дуже добре і все чисте. Там залишився той на місці рудого лісу жахливі рівні і досі радіації, де все випало на цей ліс. Знаєте, один експерт сказав, що пощастило цьому місту Прип'яті, коли вибух стався, от весь цей уран і залишки там твелі, все попадало на цей рудий ліс, попалило цей ліс. Це унікальне явище в історії природи. Якби це все сталося і випало на Прип'ять, на місто, 40 тисяч загинуло б одразу, дуже швидко, людей. От просто Бог пощадив, бо це поряд зелений, цей рудий ліс і поряд з містом. От такі ситуації. Це все строкати, це все. Зараз ми вже розуміємо, що немає такої єдиної зони, там, де рівномірно розподілена радіація. Це не так. Це все плямами, різними там язиками і так далі. Вони вже визначені, вони розмальовані, прекрасно всі знають, де що є. Зараз багато туристів їдуть туди дивитися на якісь унікальне, як на унікальне явище. Напевно, туди багато фільмів знято, перефантазовано все і так далі. Чи є докладна картина, от де безпечно бути цим туристам і людям, де небезпечно? Ну, безперечно, зробили коридори, почистили, і ті туристи можуть там бігати і платити свої долари, якщо їм не жалко, і екстремальний такий тремтіти від страху, екстремальний туризм, і все це комерція, і нічого там такого немає. Я не думаю, щоб там хтось втратив здоров'я на цьому, тому що там всі коридори розміщені, метр направо, метр вліво, не можна йти, там тільки такими. А ось що стосується Прип'яті, то там залишається високий рівень радіації, туди туристів, як правило, не пускають. Вони стараються, щоб ходили тільки по тих затверджених коридорах і маршрутах. Дякую.
Я вважаю кредитівки і самопоміч українські одним із дивовижно позитивних моментів, які, до речі, найкращим чином характеризують наш народ. А Богдана Ватраля, мого давнього друга, я вважаю взагалі мудрим керівником цього всього руху, який багато зусиль доклав для того, щоб кредитівки існували. І я собі уявляю, я знаю, скільки багато дуже прикладів, коли люди приїжджають сюди, не маючи ні копійки, нічого, отримують певні кредити, потім їх віддають, але можуть собі житло придбати, автомобіль і так далі. Мені здається, що це унікальніше явище, і дуже шкода, що в Україні це завдяки корупції, тій самій, про яку я казав, не так успішно, і половина тих зусиль провалилася. Але тут я бажаю кредитівкам процвітати, допомагати людям і робити свою добру справу. Будучи в Америці багато років, ну не багато років, будучи в Америці послом і знаючи українську громаду, зокрема в Чикаго, як думаєте ви, наскільки вагомою є роль кредитівки саме в українській громаді, в існуванні і в підтриманні різних проєктів, які тут відбуваються? Ну, чи наскільки... є такі аналогії, наприклад, в Україні також такої співпраці? Чи можливо так, навіть, щоб так була така? Наскільки аналогія? Я розумію ситуацію, кредитівки завжди були в центрі українського життя. Вони завжди спонсорували, допомагали, надихали цілий ряд заходів, які організовувала громада. І це дуже добре. Це не тільки суто фінансова така установа, що ти прийшов, там тобі дали кредит, потім ти сплатив і до побачення. А це більш важлива установа. І тому вона унікальна. Я не знаю, можливо, тільки якісь мусульманські ці народні там кредити дають, щось близьке. Ну, знаєте, це нам не треба сміятися, бо треба подумати, що ще. Я починаю думати про Бангладеш, де давали мікрокредити там. Воно щось близьке, але це цілком таке американське і європейське явище, я б сказав, кредитівки, які допомагають, я кажу, не тільки фінансово, а й духовно, і в проведенні ряду заходів. Я знаю, скільки кредитівки допомагали, коли якісь виставки, коли якісь відбувалися зустрічі, заходи серйозні, там культурні. Це дуже добре, і для мене це приклад. Я, наприклад, не знаю, чи існують вірменські кредитівки, не знаю. Чи існують російські кредитівки, я оцього не знаю. Ну, мені здається, може, польські, я не знаю, чи існують, чи ні. Але українські – це є те, чим ми можемо і повинні пишатися. Ми повинні в Україні розповідати, що є українці чесні, є українці процвітаючі, завдяки тим кредитівкам, і це дуже добре. Ми надзвичайно горді в тому, що кредитівка на сьогоднішній день розпочала свого роду такий новий рух, новий поступ. Про це я ніколи не говорила тут вголос, можна сказати. Але те, що кредитівка починає робити кроки на підтримання освіти в Україні, хоч це ніби було завжди, але на сьогодні Острозька академія, Український католицький університет дістає досить вагому поміч, можна сказати, і від нас особисто, тому що ми всі є членами кредитівки. Ми дякуємо вам за те, що ви з нами. Дуже дякую.